попередній програмі ми розповідали про підставних підприємців керівниці Шацького нацпарку, на яких Марія Христецька оформлювала свій бізнес, про вимагання хабарів у тисячі доларів та про маєтки, які посадовиця звела за останні 2 роки. Та це був лише початок історії про те, що може статися з людиною, яка свою відповідальну посаду починає розглядати як золоту рибку. Мовляв, раз ти вже потрапила мені в руки, то я тебе використаю по повній. Вашій увазі друга частина розслідування 12-го каналу, з якої ви дізнаєтесь про нові факти того, як Марія Христецька використовує власну посаду для свого збагачення. Каже, то є ви документи. Одразу після цього звільнили? Так, через 3-4 дні. Погрожувала, що я не знайду в Шацьку роботу, вона все зробить для того, щоб я цю роботу не знайшла. Побачите, за рік, за два вона буде керувати всіма бунгалами, вона підбере під себе пляж. У листопаді 2020 року в Україні стало на одну підприємицю більше. Йдеться про таку собі Поліщук Наталію Яремівну. Тільки оформивши ФОП, вона одразу ж почала брати участь у тендерах. Але лише в тих, які оголошував Шацький національний природний парк, який орендував у новоспеченої підприємиці вантажну машину для перевезень за 40 тисяч, потім ще 2 рази ЗІЛ за майже 50 тисяч гривень. А вже із 2021 року на постійній основі саме в цієї підприємиці орендують стрічкову полораму. Загальна ціна угод – майже 700 тисяч гривень. Та нам здалось дивним, що Наталія Поліщук бере участь тільки в тендерах Нацпарку. І що найцікавіше – постійно у них виграє. Зв'язатися з підприємицею непросто, адже номер, який та вказала під час підписання угоди, недійсний, а мешкає вона в Острожці Рівненської області. Звідки родом, між іншим, керівниця Шацького національного природного парку Марія Христецька. Надто багато збігів, чи не так? Так от, тут Наталію Поліщук знають, але не як підприємицю, власницю полорами та вантажівок, а як продавчиню у місцевому магазині. Кого Поліщук? Так. Вона тут і далі в магазині робить. В якому? Наталію Ірину. Отут зараз покажу, ходіть. Будь-що коментувати сама підприємиця відмовляється. Ми шукаємо Поліщук Наталію Яремівну. Так, слухаю. Це ви, так? Так. Ми знаємо, що ви підприємиця, правильно? Так. Здаєте в оренду пилораму, ЗІЛ? Тут без коментарів. А чому без коментарів? Без коментарів. І не дивно, адже власник магазину, де жінка торгує, Володимир Христецький, батько керівниці Шацького національного природного парку. А кому та перлина належить, цей магазин? Та перлина Христецьким належить. А ми просто знаємо, що пані Наталія Поліщук виграє в доньки Володимира Христецького в національному природному парку усі тендери. І думали, що вона підприємиця, полорами здає в оренду, ще щось таке. Вона не продавцем робить тільки. Отож, не лише на колишніх працівників Нацпарку записує свій бізнес Марія Христецька, про що ми розповідали у попередньому розслідуванні, а й на людей, які працюють у батьковому магазині. Нагадаємо, угод лише з Наталією Поліщук офіційно уклали на майже 700 тисяч гривень. Після виходу попередньої частини розслідування до нас звернувся ще один підприємець зі Світязя. Щоправда, уже колишній. Каже, що нібито через Марію Христецьку втратив роботу, і йому разом із дружиною довелося поїхати до Польщі на заробітки. 4 роки пан Андрій на озері Світязь давав в оренду катамарани. Спершу мав кілька своїх і працював сам на себе, оплачуючи податки. Опісля найнявся до місцевого підприємця. Теж все офіційно. Але одного дня Марія Христецька сказала чоловіку, щоб той свій бізнес згортав. Вона приходила до мене і хотіла, щоб я забрався, але вона оповідала, що це катамарани її, і що це її, вона буде тут їх ставити. За словами Андрія Хвіца, керівниці Нацпарку вдалося знайти катамаранщика, який погодився ділитися із нею заробленим – Валентина Дударчука. Працює він на пару з батьком. Навіть сім'ю колег підбивав погоджуватись на такі умови. Бо якщо відмовляться, то працювати більше не зможуть взагалі. Потім він сказав, що тих 10 катамаранів, що він поставив, що це не його, що це Христецька в нього віджала.
Це були його слова. Він говорив, що побачите, за рік, за два вона буде керувати всіма бунгалами, вона підбере під себе пляж. Це його слова. Але зате він де хоче, там може ставити свій катамаран. Так він говорив. Вона прийшла до нас, вона саме перше, що йому сказала, ти що, не знаєш, що я дурна? Я дурна, я зараз ті катамарани сама перепхаю на пляж до Статкевича. Або це зроблять мої працівники парку. Про те, що дударчуки мають благословення від Хрестецької займатися катамаранами і що діляться з нею заробленим, знають інші підприємці. Тому навіть коли діється безчинство, то мовчать. Ось, наприклад, дударчукам сподобалось місце колеги Василя. Тому вони вирішили його катамарани відігнати. Те, що той збудував, знищити, а потім тут розмістити свій бізнес на пару із керівницею нацпарку. А то конкурент траси парасольку, бо виходить, що мої катамарани там стоять, то він на той тряс. То його батько тряс. Дударчука Валентина. Я бачите, катамарани ставлю, то що я щось кажу, то потім виходить, що мені не дадуть добра і ту копійку не зароблю, то є таке. То я не можу сказати нічого такого і сказати не можу, бо... Але бачите, є що сказати, так? Ну є таке, але я лучше буду мовчати. А пан Василь, між іншим, першим на світі започав здавати в оренду катамарани та човни. Працює чоловік вже понад 20 років. Валентин Дударчук працює всього кілька років. І спочатку нібито поговорити з нами погодився. Добре, якщо я буду на місці, наберу до вас. Ви завтра будете, так? Так, завтра будемо. Добре. Добре тоді, домовились, дякую. Та чомусь згодом не перетелефонував і телефонну слухавку більше не піднімав. А здавалося б, йдеться про звичайні собі катамарани. У попередній частині розслідування ми розповідали про Оксану Гаврус, яку Марія Хрестецька попросила у робочий час протягом літа торгувати на одній зі своїх неофіційних торгових точок за окрему плату. Та обіцяну доплату за це пані Оксана не отримала в повному обсязі. Але нині історія не про це. Адже Оксана Гаврос, яка офіційно була прес-секретарем Нацпарку, коли було потрібно Хрестецькій продавцем, виявляється, допомагала ще й своїй керівниці навчатись на аспірантурі. Вона мене просила, я їй допомагала вести її аспірантуру. Я робила їй звіти, почала писати магістерську роботу. Всі звіти, там якісь потрібно було тези робити, це там мені допомагав Василь Іванович Мотейчук, наступний директор, але всім оформленням, там, відправками, оплатами, всім тим Василь. Каже, що в адмінбудівлі всі добре знають, що Марії Володимирівні часто потрібна допомога, але з хати сміття не виносять. Ті самі речі там про працівників, які там будували будинок, там виконують городні роботи. Це між собою там обговорювалося всередині адмінбудівлі. Погоджуються працювати понаднормово і у робочий час виконувати не свою роботу, аби тільки не звільнили. Тим, хто добре виконує приватні забаганки керівниці, тому більша зарплата і премії, які, до слова, нараховують із держбюджету. Мені особисто ніхто там не доплачував за за аспірантуру. Так, в мене була хороша заробітна плата, так, якось Марія Володимирівна її там намагалася ніби збільшити премії, але якось там додаткової заробітної плати там з власного кармана ні, такого нічого не було. Оксана Гаврось – одна із небагатьох, хто звільнилася сама, а не попросили. Тому каже, що по-доброму розійтись не вдалося. Загалом образило те, що вона мені погрожувала, що я не знайду шацьку роботу, вона все зробить для того, щоб я цю роботу не знайшла. За останні кілька років понад 20 людей з адміністрації звільнились або ж були звільнені. Одна із них – Антоніна. Нам багато працівників поза камерою розповідали, що жінка втратила посаду, бо відмовилась нянчити дитину Марії Хрестецької, що підтвердила колишня працівниця адміністрації Нацпарку. Вона давно нянчила, поки Марії Володимирівни не було. От і якісь, ну вона сиділа довго, десь до 7 години, в неї, ви розумієте, теж троє дітей. І одна дитина маленька, там вона ще в садочок ходить, там до 6 років, 3-4 роки дитині. От. І вона, мабуть, ну от просто сказала, що я не можу так довго сидіти з дитиною, бо в мене свої діти вдома. А їй добиратися в Згорани, це трохи далеко, якби від, ну, порівняно далеко від світіля. Інколи доходило до того, що людей звільняли за власні робочі помилки керівництва.
Наприклад, лісничий Іван Гулядинець повинен був зрубати 5 сосен та 5 вільг. Так розпорядився Шацький нацпарк. Все було на вирубку цих дерев дозвіл, все лісорубний квіток, все як має бути було. Бо їх ніхто не вкрав, не то що спиляли просто і все. Та коли робота була зроблена, то чоловіка затримали правоохоронці, мовляв, зробив щось не те, хоча сам не розуміє, що й до чого. Адже просто виконував розпорядження керівниці нацпарку. Звільняйся, кажуть, бо то типа, документи не ті, що треба, і це, типа, вкрав колоди. Але самі ж ті документи і видали. Так. Да. Ті колоди вилучили працівники нацпарку на чолі з директором. А чого ж вони вилучили, якщо вони самі дозвіл і дали? Чи в кого потрібно було брати дозвіл? Не знаю. Сказали, що нема документу, що каже, то лєві документи. Одразу після цього звільнили? Так, да, через 3 чи 4 дні. Пан Іван сам відвідував судові засідання, боровся за повернення техніки та причепа. Нацпарк в історію не втягував, бо пообіцяли за місяць-другий прийняти на роботу назад. Як тільки вся ця історія із соснами та вільхами стихне. Та коли минав уже третій місяць, керівниця нацпарку сказала, що для нього роботи вже немає. Під першою частиною розслідування є коментарі, де люди, попри будь-які незаконні дії, про які ми розповідали, знаходять аргументи на захист Марії Хрестецької. Щоправда, усі акаунти цих людей створені тоді ж, коли і доданий коментар. І у всіх один меседж. Але ж як змінився центральний пляж? Ірина Сахарук. Стосовно Хрестецької, то, мабуть, її заслуги набагато перевищують нецільове використання службового автомобіля. Бо жоден директор парку не зробив такого за останні 30 років. Олена Пащук. За роки керівництва Марії Хрестецької на посаді директора Шацького парку світязь дуже змінився. І це прекрасно видно неозброєним оком. Ви лише згадайте, яким був пляж центральний колись і яким він є тепер. Маємо сумніви, що ці коментарі справжніх людей, але якщо є реальні люди, що дійсно так думають, то все ж розкажемо, чому набережна стала саме такою. Бо зміни розпочались ще у 2009 році, коли Марії Хрестецькій було 19 і та ще навчалась. В 2009-2010 році мною було розроблено сільською радою проект по протипожежній водоймі, щоб законно взяти ґрунт. Ви ж розумієте, тут раніше жаби, болото, лужі і комари. Раніше було тут, на тій території, котра у нас зараз становить пляж, вивезено страшну силу селену ґрунту. Вже у 2016 році місцеві підприємці зорганізували громадську організацію «Квітка Полісся». Спільно із сільською радою та Шацькою райдержадміністрацією почали оббивати пороги області, аби ті помалу виділяли гроші на реконструкцію набережної. Кошти надходили частково із держбюджету, частково із обласного. Першим, хто дав зелене світло розпочати зміни, був тодішній губернатор Володимир Гунчик. Замовником проекту була Волинська обласна адміністрація. І в 17-му році звернулися з листом про розробку проєктної документації, і ми почали вишукування. Стосувалося території, яка на той момент підпорядковувалась Цвітязькій сільській раді. Дякуючи тому, наші відпочивальники вже мали можливість відпочивати після ремонту на новій набережній із пішохідними доріжками, сходами, з умовами паркування, бо там було одне з основних проблем було – це паркування автотранспорту. Цей проєкт стосувався території населеного пункту і на нього виділяли десятки мільйонів гривень. І не лише коли Гунчик був очільником ОДА, а й під час головування Савченка та вже нинішнього керівника області – Гуляйка. Ось сама берегова лінія – це 100 метрів від води – проєкт не включали. Більше того, самі місцеві не хотіли щось там змінювати. Тоді було залучено підприємців, дуже тяжко ті речі давалися нам, тому що місцеве населення навідріз відмовилося від таких речей. Нас, значить, не допустять до води, нам загородять озеро. Підприємці із організації «Квітка Полісся» профінансували розробку детального плану рекреаційної території на землях постійного користування Шацького національного природного парку в межах берегової лінії озера Світязь.
Якщо коротко, йдеться про центральний пляж, аби його теж впорядкувати. Щоб узгодити план, збиралися тричі представники місцевого самоврядування, підприємці та адміністрація Шацького нацпарку. Ось це відео із зустрічі, де вдалося про все домовитись. Від нацпарку був тодішній його очільник Віталій Цвит. Надіюся на те, що все-таки дана документація буде затверджена і будемо приступати до роботи. Пляж поділили на зони. За кожною став закріплений окремий підприємець, який має наводити лад згідно з детальним планом території. Зона відповідальності поділена. Людина від цих меж до цих має зробити. Ну, при тому вона... Що та людина тут робить, то відповідно має мати можливість... Торгову точку. Ну, як же? У свою чергу нацпарк зобов'язаний встановлювати біотуалети та смітники. Також нацпарк вирішує продовжити чи розривати договори користування береговою лінією із підприємцями. Отож, Марія Хрестецька почала працювати тоді, коли в селі Світязь уже почались ремонти. Детальний план пляжу уже був розроблений. Підприємці за свої гроші його реалізовували. А нова керівниця нацпарку коментувала на камеру, скільки всього вдалося зробити. Уже вкотре поспілкуватися із Марією Хрестецькою нам не вдалося. На робочому місці її не застали. Ми знову до вас. Хочемо запитати, чи є пані Марія сьогодні на місці? Коли є? Коли знову. А де? На Львівщині. То сьогодні її не буде чи буде? Не буде. Коли є? Два дні. Відповідь на запит, яку ми мали отримати протягом 5 робочих днів, нам також ніхто не надіслав. За словами місцевих, Марію Хрестецьку не бачили на роботі, відколи вийшла перша частина розслідування. Можливо, вона шукає уже другу золоту рибку, бо перша вислизає із її рук.